крихітному толоку всього 6 днів. У першу ж хвилину життя його приклали до материних грудей. Зразу піднесли, приложили, показали і віднесли папі. Катерина розповідає, Толя – її другий син. Первіска годувала грудним молоком всього 4 місяці, тож другого прагне годувати природньо якомога довше, аби передати малюку запас вітамінів, якого немає в суміші. Планує, якщо буде молоко, як можна довше, щоб він був на грудному скармленні. Перші дні дуже трудно, поки молоко з'явилося. Потім на третій день з кожним днем легше і легше стало. Годую груддю свою новонароджену доньку і Юлія. Жінка розповідає, першого сина кормила своїм молоком понад рік, тож він росте здоровим. Ділиться, під час кормління відчуває особливий зв'язок з дитиною. Емоціональна зв'язь теж є велика. Плюс чувствується ребенок, тобто я чувствую, що він чувствує, там, що у нього може боліти, що він там зараз переживає, як-то це, ну, яка-то невидима зв'язь. Лікарі наголошують, ніяка суміш не може замінити материнського молока. Там присутнє все – вітаміни, ферменти, желізо, протиракові клітини. Там клітини, стовбурові клітини і багато-багато іншого унікального, такого, що не зможе повторити ніяке штучне молоко. У світі на початку серпня святкують тиждень грудного вигодовування. Лікарі ВОЗ рекомендують годувати дітей материним молоком до 3 років. Коли ми в 2001 році звернули увагу і приєдналися до цієї ініціативи, в нашій області тільки 5% жіночок годували своїх малюків до року грудним молоком. Уже на сьогодні ми маємо одні із кращих показників в Україні по грудному вигодовуванню. За даними медиків, майже 70% мам Дніпропетровської області годують дітей своїм молоком до півроку, 30% – до року. Лідія Дмитрашко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».